У США Бредлі називають вбивцею танків. Таку репутацію БМП отримала під час війни в Іраку, де за офіційними повідомленнями вона знищила навіть більше ворожих танків, ніж славнозвісні американські «Абрамси». Нещодавно у 47-й бригаді повідомили, що Бредлі знищила одразу два російських танки на Запорізькому напрямку. Все завдяки майстерності військових та важкій протитанковій керованій ракеті «ТОУ», що запускається з вбудованої в БМП пускової установки. Остання модифікація цієї ракети дозволяє вражати цілі на відстані до 4,5 кілометрів, у той час як ефективна відстань пострілу в російських танків лише 2,5 кілометри, кажуть експерти.